Міністри Японії майже повним складом подали у відставку. Таке безпрецедентне рішення днями прийняв прем'єр-міністр Японії через те, що рейтинг довіри японців до уряду значно упав. Довіряють міністрам там менше 30% населення. Причиною стала серія скандалів, до яких причетні нинішні міністри. У найближчий четвер стануть відомі імена нових урядовців Японії. До слова, в Україні відсоток довіри до влади за минулий рік ледь сягнув 10%.